Моє вітання, з вами «Факти» оперативно про головні події першої половини вівторка. Закон про державний бюджет на наступний рік у першому читанні парламент розгляне вже 18 жовтня. Про це повідомив спікер Дмитро Разумков під час погоджувальної ради. Водночас відомо, що цього тижня, у п'ятницю, депутати обговорять програму діяльності уряду. Отже, чого чекати від Верховної Ради найближчим часом, нам розкаже Наталя Жуковська. Вітаю, Петре. Так, сьогодні депутати обговорили план дій на найближчі тижні та три сесійні дні. За словами голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, вже цієї п'ятниці парламентарі розглянуть програму дій Кабінету міністрів. У них буде два дні, аби опрацювати це питання в комітетах. Говорили про бюджет на 2020 рік. До 15 жовтня головний кошторис країни проаналізують у бюджетному комітеті. І вже 18 жовтня розглянуть його в першому читанні в парламенті. Сподіваюся, що всі народні депутати, особливо це стосується членів комітету з питань бюджету, Юрій Юрійович, вас в першу чергу, якісно та плідно попрацюють над цим важливим документом, і ми отримаємо збалансований та ефективний фінансовий документ на наступний рік. Одне з важливих питань, яке обговорювали під час погоджувальної ради, це ринок землі. У фракції «Батьківщина», перш ніж виносити закон на голосування Верховної Ради, наполягають на референдумі. В нашому законопроєкті 72% території України, які складають сільськогосподарські землі, продається без будь-яких обмежень, без будь-яких порядків, просто як на дикому базарі. Я вважаю, що це єдине питання, яке сьогодні треба нам на погоджувальній раді глибоко і системно обговорити, тому що це погоджувальна рада, це не монологи. Та у фракції «Слуга народу» наголошують, що закон про ринок землі треба було ухвалити вже давно, і тепер вони спільно з аграріями і фахівцями напрацюють такий закон, який зможе захистити тих, хто працює на землі. Також у фракції говорили і про боротьбу з корупцією. Вже є низка ініціатив, які антикорупційний комітет готовий винести в зал для обговорення. Щодо цивільної конфіскації, все-таки це щодо питання так званих викривачів корупції, і це те, чого очікує громадянське суспільство в першу чергу вже тривалий час. Це відкриття можливості до реформи Національної агенції з запобігання корупції, яка фактично свою зараз задачу не виконує, і нам потрібно її перезавантажити. Загалом голова Верховної Ради відмітив, що таких швидких темпів роботи парламент ще не бачив, і він сподівається, що цього тижня також робота буде швидкою, але головне – якісною та продуктивною. Петре? З нами була Наталя Жуковська. Дякую. Окупанти вранці вже двічі обстріляли позиції українських військових біля Новолуганського і Новотроїцького. Минулося без втрат. Один військовий поранений. Загалом за останню добу зафіксовано 19 обстрілів. Із заборонених мінськими угодами мінометів били поблизу Лебединського, Водяного і Новомихайлівки. Противник задіяв безпілотник для скидання гранат РПГ. Ворог дещо зменшив кількість обстрілів, проте неінтенсивність. Бойовики насипають трасуючих снарядів, а ще для провокацій використовують піротехніку. Кидають якісь там ракетниці, фейерверки, щоб чоловік виліз, подивився. И в этот момент может работать снайпер. Или, например, они так же само отмечают, где какие позиции, как бы отвечают. У журналіста Станіслава Асєєва, якого понад два роки утримують у полоні терористи ДНР, наймовірніше загострилися хвороби. Належної медичної допомоги він не отримує. Про це сьогодні говорили колеги, правозахисники та знайомі журналіста. Нині йому виповнюється 30 років. Станіслав Асєєв готував матеріали для Радіо Свобода та Дзеркало тижня. Він описував життя на окупованих територіях. Висвітлював проблеми мирного населення з 2014 року і до червня 2017-го. Спочатку Асєєв просто зник. Два тижні про нього нічого не було відомо. Пізніше терористи зізналися, що затримали кореспондента і звинуватили в шпигунстві на користь України. Жодної точної інформації про нього весь цей час не було відомо. Він є у списках 227 українців, які погоджуються на звільнення. Однак досі цього так і не сталося. Сепаратисти, які затримали Станіслава Асєєва, звинувачують його в шпигунстві і заявили, що йому загрожує до 14 років в'язниці. Але жоден визнаний орган влади не висунув якихось звинувачень. Його звільнення вимагають американські політики, міжнародні організації та світові медіа, серед яких Bloomberg, Washington Post, Associated Press.
Майже 2000 дітей вбила російська авіація в Сирії з вересня 2015-го, коли Москва втрутилася у конфлікт. Такі дані повідомляє правозахисна організація «Сирійська спостережна рада з прав людини в Сирії». Її штаб-квартира в Лондоні. Загалом же, за даними правоохоронців, через російські бомбардування за цей час загинули майже 8300 сирійців. Звіт оприлюднили до четвертої річниці присутності російських військ у Україні. Кремль увів туди своїх вояків на прохання диктатора Башара Асада 30 вересня 2015 року. Росія оприлюднила відео випробування міжконтинентальної ракети. Йдеться про ракетний комплекс «Тополь-М», що почали розробляти ще за часів Радянського Союзу, а тепер вдосконалили і модернізували. Радіус ураження – 10 тисяч кілометрів. Ракету запустили з космодрому Плесецьк, що неподалік Архангельська. Російське міністерство оборони заявило, що тест пройшов успішно. Ракета влучила в ціль, розташовану на Камчатці. Мета запуску – підтвердити аеротехнічні характеристики комплексу. Підстав для послаблення санкцій проти Росії немає. Так заявив на брифінгу представник німецького уряду Штефен Зайберт. Берлін вітає нещодавній обмін полоненими між Україною і Росією і демілітаризацію в районі Станиці Луганської. Але цих двох фактів недостатньо. Крім того, Росія вже давно мала відпустити режисера Олега Сінцова та українських моряків, захоплених у Керченській протоці, зазначив Зайберт. Він наголосив, щоб запустити процес скасування санкцій, потрібні суттєві позитивні зрушення у справі реалізації мінських домовленостей. Сполучені Штати посилили санкції проти соратника російського президента Євгена Пригожина, якого ще називають особистим кухарем Путіна. Це покарання за спроби втрутитися у торічні вибори до Палати представників американського Конгресу. Обмеження наклали на активи Пригожина, а також яхти і приватні літаки. Пригожин – організатор російської фабрики тролів, що виконує накази Кремля у кіберпросторі інших країн. Зокрема, так Москва намагалась втрутитися у президентські вибори у США 2016-го, щоб допомогти Трампу виграти. Пригожин фігурує у розслідуванні спецпрокурора Роберта Мюллера. Російське міністерство закордонних справ на нові санкції проти Пригожина вже відреагувало, назвало антиросійським нападом і пригрозило, що він не залишиться без відповіді. Нова делегація України в ПАРЄ до січня не буде реєструватися. Така офіційна реакція на повернення російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, повідомила народна депутатка Євгенія Кравчук. Серед варіантів також були просто брати участь без зауважень, стати офіційною делегацією, але не брати участі в якихось офіційних заходах. Учениця нашої делегації в ПАРЄ, нардеп Єлизавета Ясько, нині у Страсбурзі проводить зустрічі з представниками держав, які підтримують Україну. Литва і Латвія вже частково приєдналися до бойкоту ПАРЄ через повернення Росії до асамблеї. Відправили на осінню сесію меншу делегацію. Литва ж сьогодні розпочинає чотириденні навчання з цивільної оборони. Тренуватимуться на випадок аварії у сусідів на білоруській АЕС Островецька. Її будують з 2012 року, всього за 40 кілометрів від кордону. Вільнюс багато разів скаржився міжнародній спільноті на цю загрозу. Литва каже, вимог безпеки та охорони довкілля білоруси не дотримуються. Інциденти, що вже сталися під час будівництва, приховують. Тож за сценарієм навчань у Литві Мінськ про інцидент не повідомляє, про аварію дізнаються завдяки литовській системі моніторингу стану повітря та води. Під час акції відпрацьовують евакуацію та перевіряють у дії систему сповіщення людей. Раніше уряд Литви закупив про запас йоду в таблетках на 900 тисяч євро на випадок витоку радіації у сусідній країні, від якої можуть постраждати 2 мільйони 800 тисяч литовців. Нову програму уряду парламент розгляне вже найближчим часом, заявив у програмі «Свобода слова» прем'єр Олексій Гончарук. Глава уряду пообіцяв не підвищувати податки і запевнив, що зміни у роботі ФОПів зачеплять великий і середній бізнес. І, звісно ж, жодного економічного прориву без подолання корупції не буде. Більше Оксана Михайлова. На 118 сторінках містилася програма уряду на 5 років. Там і зростання економіки до 40%, і 50 мільярдів доларів інвестицій, і продовження тривалості життя. Як ці та інші амбітні плани втілюватимуть в реальність, говорили самі урядовці напередодні в програмі «Свобода слова». Прем'єр Олексій Гончарук запевнив, поставили за мету покращити життя кожної людини, дати їй можливість здобути освіту, бути здоровою і розвиватися. Нам потрібно, щоб прожитковий мінімум був як мінімум вдвічі більше.
мінімум. Тому що той прожитковий мінімум, який сьогодні декларується, він там для різних категорій різний, але там в середньому до 2000 гривень, на нього сьогодні прожити реально неможливо. Щоби подолати бідність і покращувати життя, насамперед має бути економічне зростання. Уряд планує змінити людей у міністерствах, не підвищуватиме податки, але розробить нові правила гри для бізнесу. Побороти корупцію, змінити менеджмент, залучати інвестиції і створити рівні правила гри, які дозволять українському бізнесу розвиватися, вкладати в Україну, створювати робочі місця, таким чином стимулюючи зростання економіки. В уряді обіцяють, що запровадження касових апаратів, за що так хвилюється малий бізнес, не шкодитиме їхній роботі. Перейматися треба середньому та великому бізнесу, який використовує ФОПи для ухиляння від сплати податків. Також міністр фінансів анонсувала, що старої системи ДФС не буде, зміниться їхній підхід. Малому бізнесу точно не треба турбуватися про те, що податківець буде якимось чином зловживати своєю посадою для того, щоб створювати проблеми. Реформа нової української школи триватиме, однак Міносвіти шукатиме шляхи, як її пришвидшити. Адже за планом зміни, наприклад, для десятикласників дійдуть аж у 2027 році. Я не знаю, який це буде уряд, який це буде парламент, який у них буде настрій і чи доживе до того часу нова українська школа. Як зробити так, аби новий 10, 11 та 12 клас настав раніше. І зараз ми це прораховуємо, будемо готові презентувати наші варіанти ближче до кінця року. Що має стати пріоритетом для держави, відповідали гості в студії. 76% назвали розвиток економіки, 24% – соціальної сфери. Результати онлайн-опитування майже співзвучні. Оксана Михайлова, «Факти ICTV». Отже, презентація урядової програми в парламенті відбудеться вже найближчим часом, скоріш за все, у четвер і чи п'ятницю. Тоді ми дізнаємося більше подробиць, і серед них хотілося побачити прагнення уряду врятувати села від занепаду. Це справжня демографічна біда, вони зникають сотнями. Нині в Україні чимало населених пунктів, де проживають лише десятки родин, причому без жодних умов для життя. Далі у фактах чергові села серії наших репортажів. Це Судівка на Дніпропетровщині та Зірка на Одещині. Люди тепер тільки згадують, як там колись вирувало життя. Село Судівка розпочинається ось цієї хати. Тут мешкали батьки Сергія. Тут я живу, от мене, як кажуть, тягне сюди, в селі виріс, не хочеться вгору. Ти як у селі, які умови життя. Роби треба, як робиш, твій матимеш, як не робитимеш, то нічого не матимеш. Сергій – тракторист з дружиною, разом працюють на господарстві. Їхати з села сім'я не планує. Єдине, що ускладнює життя – відсутність газопостачання. Що понаходиш, дров в посадках, сушняка, прицепів два тракторних треба, щоб протопити, як смотря, яка зима. Закінчується село ось цією хатою, де нас ласкаво зустрічає пані Марія. У свої 82 жінка сама обробляє 30 соток городу і зовсім не скажеться на життя. Ото поки кукурудзка, ото город. І там ото балка, картошка, кукурудзу, квасолю, кабаки, що можна. Допомагають пані Марії діти та онук, які живуть у сусідньому селі. Вони привозять їжу та ліки. Пані Марія зі страхом чекає на зиму, адже єдину дорогу до її будинку засипає снігом. Через верх вона була зроблена під вуголь, як бувша вуголь. Усюди закладали. Розпалює. Ну, наймаємо шпильщиків, хлопців, бензопилами шпиляють. До цього села не їздять лікарі. Щоб отримати медичну допомогу, треба подолати 7 кілометрів. Дістатися клініки можна шкільним автобусом, що возить єдиного учня – дитину Сергія на уроки. Або маршруткою, яка приїжджає лише в п'ятницю. У пошуках роботи люди виїхали із селища. Перспективи цього населеного пункту примарні. Відсутня робота. Через те молодь виїжджає, залишаються люди пенсійного віку. Про добрі часи, коли в селі було 80 хат, пані Марії нагадують тільки фотографії. На полях, які нині порожні, були величезні господарства. Жили дружно, праздники відмічали. Була гармошка чи що там, танцювали, хтось співали. А оце отак вздовж ставили столи і накривали. Землю в селі викуповують за копійки жителі довколишніх міст. Будують дачі та з'являються в Судівці вкрай рідко. А це селище Зірка. Воно за 100 кілометрів від Одеси і за 7 від траси Одеса-Київ. Ще 13-го року тут жили 7 сімей.
дома були вибілені, викрашені, вулиці замітались. Був ідеальний порядок, це було саме красиве і саме чисте село у цій окрузі. Кози та цуценя – це єдині мешканці Зірки. Нині тут суцільна пустка. Випадково зустрічаємо Володимира, який приїхав прибрати могилу мами. Згадує, як колись тут вирувало життя. Було понад 150 дворів. Навчалася місцева малеча в сусідньому селі. Повищу їхали до райцентрів чи Одеси та залишилися там. Нині тут доглянути лише один будинок, де влітку відпочивають родичі вже покійної останньої мешканки села. Христина Венгеля-Ускайте, Назар Бурхан, Денис Сінегін та Вадим Мірса. Факти ICTV. 4 000 резервістів вперше разом наступали на ворожі позиції в рамках загальноукраїнських навчань «Козацька воля» на Рівненському полігоні. Дві бригади оперативного резерву показали все, чого навчилися за місяць військових зборів. Адже це чоловіки, більшість з яких не служили в армії, а дехто взагалі раніше не тримав в руках зброю. Ось на умовному полі бою бійці йдуть в наступ, щоб захопити ворожі позиції. Так і вдень, і вночі тривають бригадні тактичні навчання за участю резервістів. Резервісти другої черги – це військовозобов'язані, більшість з яких не служили у війську і не воювали. Тут упродовж місяця їх навчили стріляти, тримати оборону та атакувати. З ними працювали інструктори, які пройшли підготовку за стандартами НАТО в межах програми «Орбітал». Одні стали артилеристами, другі стали наводчиками, треті – стрілками, наводники з ДШК. Багатьом було складно, ті, що перший раз. Складно, ну… Багато людей, в принципі, я бачив, що з задоволенням проходили навчання. А це особовий склад вчиться форсувати водну перешкоду в умовах, наближених до бойових. Завдання учасників – подолати водойму швидко і без втрат. Керівництво навчань результатами резервістів задоволені, хоча для більшості це був перший умовно-бойовий досвід. Та із завданнями вони впорались. Тепер за потреби вони стануть на захист нашої держави. Бригади оперативного резерву другої черги підготовлені гірше, ніж бойові бригади. Тобто оперативний резерв в цілому готовий виконати поставлені завдання. Ці дві бригади корпусу резерву відпрацьовують завдання в рамках командно-штабних навчань «Козацька воля 2019», що відбувається по всій країні. Загалом у них задіяли понад 10 тисяч військовослужбовців різних родів військ – піхоту, авіацію і флот. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV». Дивіться далі. Повалені дерева, металеві стовпи та побиті машини. Україну атакував потужний буревій. Найбільше дісталося Львову. Скасування дрібних монет, монетизація субсидій, військовий приз у фактах ось інновації в країні, котрі починаються від сьогодні. Із пересадженими органами життя має бути активним. Команда пацієнтів після трансплантації гратиме у футбол на міжнародному рівні. Айсберг розміром із цілий острів відколовся від Антарктиди, важить 315 мільярдів тонн. Його площа – понад 1500 квадратних кілометрів. Це найбільша за останні півстоліття глиба, що відкололася від крижаного континенту. Айсберг назвали D28. Він відділився в Емері, зоні Антарктиди, де айсберги відколюються доволі часто. Тепер дослідники уважно відстежуватимуть із космосу, куди прямує велетенська крижина, яка може становити серйозну загрозу мореплавству. У Сполучених Штатах уже засніжило. Білим килимом накрило штат Монтана. Місцями висота заметів сягає метра. В деяких містах і на трасах виник транспортний колапс. Муніципальні служби не встигають їх розчищати. Крім того, снігова аномалія пошкодила кілька ліній електропередач, залишивши без струму сотні людей. Останній сніг у вересні в регіоні зафіксували 79 років тому, однак і тоді він не був таким масштабним. Синоптики ж прогнозують найближчим часом ще один снігопад. Німеччина оговтується від урагану Мортімера, який наробив чимало лиха на сході та півночі. У землі Саксонія-Ангальт через нього загинуло 41-річний чоловік, на чиє авто впало дерево. У Берліні швидкість вітру сягала 100 км на годину. Крім дощу, випав ще й град. А в північних районах країни було порушено транспортне сполучення. Через повалені на колії дерева потяги запізнювалися на кілька годин. Іноді рейси взагалі скасовували.
І потужна буря пронеслася напередодні в Польщі. Двоє людей поранені. Вітер перекинув причіп вантажівки, якою вони їхали. Негода також пошкодила електропостачання. Без струму залишилося 125 тисяч людей. Жителі звернулися до пожежників по різного роду допомогу 1700 разів. Тим часом у Балтійському морі вирує сильний шторм. Польська влада оголосила попередження. У Львові ж напередодні ввечері вирував сильний вітер. Він валив дерева, обірвав електродроти та поламав рекламні щити. На стоянці одного із супермаркетів обвалилася металева конструкція. Буревій пошкодив з десяток автівок. На одній з вулиць негода порвала електричні дроти та тролейбусні лінії. Тож у Львові кілька годин не курсував електротранспорт. Загалом по Україні буревій знеструмив майже 100 населених пунктів у 5 областях. Відсьогодні водії мають вмикати фари ближнього світла, коли виїжджають за місто. Про це попередила Національна поліція. Такий режим правил руху діє в період з 1 жовтня до 1 травня. Під час виїзду з населеного пункту водії мають дотримуватись особливих правил руху, адже через коротший світловий день і погіршення погодних умов потрібно підвищити видимість автомобілів. На всіх транспортних засобах мають горіти денні ходові вогні або ж ближнє світло фар. За порушення норм передбачений штраф. Усі ці штрафи не стосуються винаходу луцького майстра, який розробив триколісний візок для людей з особливими потребами. На ньому можна вирушити в гори, до лісу та навіть прогулятися піщаним пляжем десь на морі. Ідеєю створення такого візка чоловік захопився, коли дізнався про проект на трьох колесах, який започаткували львівські волонтери. Тепер організовує прогулянки і міркує над серійним виробництвом. Він складається таким чином на защолку. Його можна помістити в легковий автомобіль, багажник. Ось такий візок сюдохід лучанин Олег Бондарук змайстрував за 3 місяці. Складав його дома, у вільний час, усі деталі купував в магазині. І нині результатом задоволений. Головний засіб пересування особливих людей – легкий, зручний та легко долає будь-які дороги – піщані, болотисті та всипані камінням. Ми організували такий краш-тест. Товариш мав вагу, був пасажиром, мав вагу 110 кілограм. Тобто це все витримує, ми його там і боком возили, отакі навантаження. Чоловік побачив дивовізок у львів'ян, які започаткували проект на трьох колесах і втілюють життя мрії людей, які самі не можуть ходити. Нещодавно лучанин на триколісному візку за 3 години підкорив 1,5-кілометрову гору Піку в Карпатах. Йому допомогли волинські патрульні та львівські волонтери. Дякую, хлопці. Зброю. Мрія збулася. Випросана. На саму гору, тоді я зрозумів, яка це велич, і як взагалі гарно збудований світ. І я це як перший раз побачити море. Прогулянки лісом тепер влаштовує і Олег. Опа. Норма? 28-річна Варвара вперше за рік виїхала до лісу. На звичайному візку, яким користується дівчина, тут не проїдеш. Зараз йдемо по піску. Не кожен візок так може проїхати, навіть на велосипеді досить складно. Дуже м'яке сидіння, дуже так зручно сидіти. Керувати триколісним сюдоходом неважко, під силу майже усім. Трошки є якісь моменти, коли там під горкою, якщо мокрий ґрунт, але це все можна пройти. Трошки прикласти зусилля. От одне колесо, воно дуже файно проходить, там, де звичайний візок, нема шансу взагалі. Такий варіант спортивного візочка у 7 разів дешевше, ніж закордонний аналог. Якщо налагодити власне серійне виробництво сюдоходів, вони стануть доступними всім. Деякі речі сприймаємо як нам дані, і ми цим користуємося, не звертаємо уваги, не зважаємо, що інші люди можуть цього і не бачити. Можуть там прожити 20, 30, 40 років і жодного разу не вийти в ліс по гриби, подивитися, як там. Чоловік шукає однодумців, щоб разом втілити якомога більше мрій людей, які самі з цим не впораються. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Вже кілька років вони живуть із пересадженими органами, але це не заважає їм займатися спортом. Цими вихідними перша в історії команда пацієнтів після трансплантації представлятиме Україну на міжнародному міні-футбольному турнірі в Білорусі. Учасники та організатори прагнуть довести, що люди з донорськими органами живуть повноцінним життям.
Вони не відмовляють собі в задоволенні пограти в футбол, хоча в кожного з них пересаджене серце, печінка чи нирка. Звісно, професійний спорт для таких людей недосяжний, втім, це не заважає прогулятися базою київського «Динамо» та отримати пам'ятні подарунки з рук славнозвісного ветерана киян Володимира Мунтяна. У кожного з нас є якісь проблеми, але в даній ситуації ці хлопці, вони непосередньо сьогодні з цими проблемами, вони з ними борються. Якби я себе почував погано, я б, мабуть, не грав би. Михайло вже майже 10 років живе завдяки печінці свого брата, а саме йому він присвячує участь в турнірі. Присвятити цей матч, цю ігру своєму рідному брату, який став моїм донором, завдяки йому я живий. Головна мета учасників не лише підтвердити назву турніру «Трансплантація – це життя», а й привернути увагу до того, що в Україні пересадки органу – одиночні операції, тому наші співвітчизники змушені їхати за кордон. А багато хто так і не дочекався рятівної трансплантації. Не вистачає грошей або часу. Тому організатори закликають українців свідомо ставати донорами, адже така практика існує по всьому світу. Ми хочемо донести до якомога більшої кількості людей, що таке донорство, що таке трансплантація, що це не про смерть, це про життя. Це те, що рятує життя в усьому світі. І люди, вони пишуть згоду про те, щоб бути донорами після смерті, і так вони можуть врятувати багато життів. Турнір з міні-футболу, де окрім української команди будуть представники Польщі, Білорусі та Росії, стартує цієї п'ятниці в Бресті. І кожен прагне тут не стільки виграти, скільки довести, що трансплантація – це не вирок, а життя. В'ячеслав Цимбалюк, Ростислав Чомко, Факти ICTV. Голівудська суперзірка Том Круз в Києві. Напередодні ввечері актор зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Том Круз розповів, що зацікавився українськими локаціями для зйомок одного зі своїх нових кінопроєктів. Зеленський у свою чергу зазначив, що нещодавно український парламент ухвалив закон про компенсацію іноземним виробникам, які знімають фільми в Україні. Це, за словами глави держави, зробить нашу країну інвестиційно привабливою для потужних світових кіновиробників. Також напередодні ввечері Тома Круза помітили в київському метро. Очевидці зняли його на відео на станції «Золоті ворота» в колі охоронців і поділилися в соціальних мережах. Прес-служба столичної підземки офіційно підтвердила цю інформацію. Нарахування субсидії, вилучення з обігу дрібних монет і осінній призов уже від сьогодні. На українців чекає низка нововведень цього опалювального сезону. Практично всі субсидії за житлово-комунальні послуги будуть виплачувати грошима. Якщо ж споживачі використали, наприклад, менше газу і заощадили, то ці гроші вони можуть залишити собі. Ще одна новація. З сьогоднішнього дня в Україні не можна буде розплачуватися монетами номіналом 1, 2 та 5 копійок. Проте їх можна буде обміняти у відділеннях банків. Також протягом жовтня-грудня триватиме осінній призов до війська громадян на строкову військову службу. Зазначимо, що призовників не залучають до виконання бойових завдань у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Вже цього місяця в Україні з'явиться нова банкнота. Вперше за часи незалежності Національний банк запустить в обіг банкноту номіналом 1000 гривень. Сьогодні журналістам показали, як саме її друкують на монетному дворі НБУ. І, власне, як саме виглядатиме нова купюра. За розміром вона буде більшою, ніж нинішні 500 гривень. На ній зображений український науковець Олександр Вернадський. Сам дизайн банкноти розробляли 5 років. 1000-гривнева купюра має понад 20 ступенів захисту. Найголовніша з них – спеціальна захисна стрічка та елемент спар. Він був переконаний, підробити таку купюру буде складно. В обіг вона вийде вже 25 жовтня цього року. Підробляються здебільшого купюри старого зразка попереднього, які були введені у 2006 році. Безумовно, тоді і не такі технології були, не такий рівень захисту, як ви зараз можете спостерігати. Шукаємо нові факти. Наступний випуск о 15:45. Усім вдалого дня.